Прокидайтеся з нами! Доброго раночку! Доброго ранку, Івано-Франківськ! З вами прокидаємося ми, Юлія Март, моя колега Мар'яна Джерч. Так, ми, звичайно, дуже раді тому, що ми вже бадьорі, ми вже нарешті встигли забігти в студію перед тим, як розпочався ефір, буквально за 30 секунд, напевно, правда? Так, ми ще встигли. Віддихуємося. До речі, ти знаєш, я нещодавно прочитала дуже таке цікаве слово, про яке хочу сказати. Звучить воно як ікігай. Ти чула колись про таке? Що за дивне слово у понеділок зранку? Що за ікігай? Ікігай. В українській мові такого слова насправді немає. Це зрозуміло, і так, знаєш, це китайське слово. Повністю китайське, і відповідника в українській мові воно насправді немає взагалі ніякого. А що ти вирішила назвати когось щось ікігаю? Так, ікігай – це така річ, або це предмет, або це якась дія, яка змушує тебе, заставляє тебе прокидатися зранку, але прокидатися з радістю. Тобто це може бути якась традиція ранкова, кава, врешті-решт, це також може бути ікігай. Ти хочеш сказати, що люди прокидаються зранку заради кави? Навпаки, вони, може, прокидаються і вже біжуть до кави, щоб вона їх рятувала. Ні, кавомани зараз тобі скажуть, ні-ні, Мар'яна, ти що таке говориш? Кавомани прокидаються інколи заради кави, це я тобі кажу з власного досвіду. Так, і насправді, враховуючи те, що в українській мові такого слова немає, як ікігай, але ми можемо його в свій якийсь, в свій лексику карпатського ранку ввести. От люди можуть прокидатися, ікігай для людей може бути наш карпатський ранок. А чому б і ні? Ну, це ж простіше. Ну, слово просте, ікігай.
Давай. Воно більш смішне, ніж просте, напевно. Бач, це піднімає настрій. Воно має прокидати, воно має тебе пробуджувати. Добре, дам надіятись, що всіх повеселила Юля своїм ікігаєм зранку на нашому карпатському ранку. Так, карпатському, правда ж. Карпатському. А я хочу також проанонсувати, які ж гості сьогодні будуть у нашому ефірі. Це буде в нас мандрівник Анатолій Мельничук, танцюристи Дмитро Лека та Юлія Гулян і співачка Алла Івашина. Тому не пропустіть, протягом 2 годин ми будемо спілкуватися з чудовими людьми, розповідати багато чого цікавого і ще буде, звичайно, чимало цікавих рубрик. А ти чого так дивишся, Завесла? У нас зараз що? Музичний кліп. Музичний кліп. Я думала, ти його оголосиш. Ти думала, що це зроблю я, тому ми оголошуємо музичний кліп. Хто мені тебе вигадав? Хто мені тебе заважав? Той, хто знав, кого я шукав? Сьогодні ми вже почали день із того, що зарядилися музикою. Музика, як завжди, у нас позитивна, в ефірі іншої, в принципі, не буває, правда ж? І нагадую, що у нас з Юлею є дуже цікавий календар. Про нього мало хто знає, але оскільки ми вже довідались про нього, ми будемо розповідати, які ж такі цікаві дати відзначаються в ньому. Сьогодні у нас в такому цікавому календарі день обміну талісманами. Юля, який ти талісман мені сьогодні підготувала? Насправді, я тобі ніякий талісман не підготувала, тому що я взагалі
здається, дуже ображаємось рідко... ми на тебе. Дуже рідко в житті чула про таку річ, як талісман. По-іншому всі уявляють... люди чули, що таке талісман, правда? Я чула, що це таке, але я рідко в житті зустрічаюся з цим поняттям насправді. А ти маєш якийсь амулет, талісман? Ні, я не вірю, що вони там щось допомагають, але таке поняття, як талісман, часто бачу в інших людей, так що це не є щось дивне для мене. До речі, от талісман має ще одну назву, синонім – амулет. Знайоме слово. І Вікіпедія говорить, що це предмет, якому приписують надприродну здатність відвертати від його власника хвороби і біду. Можна не чисти щось від тебе відганяти. Знаєш, кажуть, що якісь там духи, привиди, також їх можна всякими талісманами відганяти від себе. Багато чого можна, як і кажуть, що багато чого можна зробити за допомогою талісманів. Але чи це правда? До речі, не тільки в людей є талісмани. Виявляється, навіть у міст є талісмани. Ну, я тільки що прочитала у Вікіпедії, як мінімум. Не знаю, наскільки це правда. Ну, тут не говориться ні про яке місто, але ну от. Ось таке є. Я талісманами також ніколи не користувалася, амулетів ніколи не мала. На екзамени в школі брала тільки свої знання, не якісь талісмани і амулети, на щастя. Щоб тобі гарно вічно спалося, дарую тобі талісманчик, будь ласка, на очі. Щоб ніхто не заважав, ніякі сонячні промені, нічого подібного. Що ти зразу прийми? А, ти точно той сумної мірі? Ти не той сумної мірі. А вона однакова, як на мене. Ні, ні в якому разі. Все. Тепер можна йти спати? А, тобі більше лечить, ніж мені. Ні, мене це трішки засмучує, але гаразд. Я б з радістю пішла з цим талісманом амулетом спати, але не піду, тому не, що я в нас, як в нас по плану спати? Руханка, треба рухатись, треба розминати про свої м'язи після ночі, тому що треба сьогодні понеділок, сьогодні треба, щоб день був мегаактивним. А щоб він був мегаактивним, треба бути в гарній фізичній формі. Тому ми разом з Юлею та Мішкою, Данилком, і потім ще розкажу ще з яким гостем, будемо також разом із вами зараз займатися руханкою. Привіт усім! Ви готові до чергового заряду бадьорості та енергії? Маринко, що сьогодні ми виконуватимо? Сьогодні ми попрацюємо над пресом. Отож, поїхали! Ноги на ширині плечей, опускаємось на підлогу. Вже слідкуємо за тим, що лопатки у нас завжди підняті. Ми не лягаємо, не повністю не опускаємось на підлогу. Ручки в сторони, вони нам будуть допомагати вставати. Ми встаємо. Раз і назад два. Не швидко. Три. 4. Маленька пауза. Дихаємо. 4. Так. 5. Наверху видих. 6. 7. І 8. Сіли. А зараз ми виконуємо бок на боковий прес. Починаємо в праву сторону. Поїхали. І 1, 2, 3. Більше скручуємо. 4, 5, 6. Розвертаємо бок. Так. 8. Ручки хоп, опустимо. Теж на боковий, достаємо носочки. І слідкуємо за те, що лопатки підняті. Раз. Два. Три. Більше скручуємо. 4, 5, 6, 7, 8. Ось такі три вправи. І зараз ми їх з'єднаємо повністю в один комплекс. Та перепочили кілька слів. Трішки відпочили. Ручки готові. Так. Наверх ми робимо тільки 4, всі інші вправи по 8. Готові. І один. Два. Видих наверху. Три. 4, пауза. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вниз. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, одразу наверх. І 1, видих 2, 4, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вниз. І раз, більше, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і відпочили. Ось, ладно, відпочити знову. Дали, хопа, і зробимо вдих, видих, кінці вдих, і видих, знову вдих, і видих, і останній вдих, і похлопали собі. Маринко, дякуємо тобі за заняття і твої поради, скільки необхідно виконувати такі вправи вдома самостійно. Можна виконувати кожну вправу по 8 разів, 2 підходи і 2 підходи в комплексі повністю. Що ж, супер! Отож, виконуємо рекомендації фітнес-тренера. Ну от нарешті ми з Мар'яною також встигли разом з усіма вами розімнути свої м'язи, свої кісточки після гарної теплої сонної нічки. Ти йому допомагала Мишкові, так?
Треба також сказати, що рубрику нам підготували наші колеги. Колеги із якого міста, нагадаю? Із Чернівців. Дуже їм дякуємо так. за це також. Дуже хочемо також розказати про те, що у нас поповнення у студії. Що не ефір, то поповнення, якщо чесно виходить, правда? У нас є всі знайомі з Мар'яною, з Юлею, з Михасиком, Данилком. І у нас є ще один чудовий гостик такий, так, Іграшко? Так, як його звати ж? Як його звати? Степанкою ми його назвали. До цього Степанка будемо дякувати моїй тітонці, яка його нам презентувала. Так, і я думаю, що твій рідний брат зараз дуже такий задоволений вдома сидить. Точно, і каже, мого ж брата звати Степанкою. О, то в мою честь. Але ні, Степан, якщо ти нас дивишся, то... У нас просто такі імена, ви ну, ми помітили. Це просто гарне Михайло, ім'я. Данило, Степан, гарні українські імена. Так, ну і з нами три чоловіки сидить, чоловіки такі ми мусили солідні. Якось зробити так, щоб з нами були в ефірі якісь чоловіки, нехай хоч іграшкові. Так, насправді так. Я знаю, Мар'яна, що ти трішки десь вчила німецьку, в школі вчила, десь в університеті. Треба де грузити мене? Ні, я просто таку ремарку зробила. Тому що в нас є чудова рубрика, рубрика, яка називається «Слово», де люди, носії мови, розповідають якісь слова на своїй мові і перекладають, пояснюють українською, як воно правильно звучить, що воно означає. Ну і таким чином ми поповнюємо свій словниковий запас. Тому «Guten Morgen, українці!» Насправді, я особисто з німецької мови чомусь знаю тільки погані слова. Я навіть не буду їх озвучувати. Мені стидно, знаю, сидіти в одному ефірі. Я німецьку майже не вивчала. Так що, якось те, що запам'яталось, то і знаю. Ну, одним словом, ми, напевно, не маємо більше самі, що розказати якихось таких стіпу про те, що я якби вчила. Я зараз зранку не збираюсь згадувати, їх немає і бажання, і сил. Ти неправильно щось скажеш. А так, а ще потім мене будуть сварити за це. Тому ми просто дамо можливість нашим колегам із Харкова, які підготували нам цю рубрику, трошки нас підівчити німецької мови. Guten Morgen. Ich Fuchs Andrei Eduardovich Stelle. Етнічним дойчим Харкова Гепіт ФОР. Добре утро. Я Фукс Андрей Едуардович, представляю етнічних німців Харківщини. Наші предки зробили дуже багато для розвитку Харкова в області образування, культури, медицини, архітектури, в області промислового і сільськогосподарського производства. К примеру, знаменитий пам'ятник Шевченка проектировал Матвей Манизер. Второй роддом на Московском проспекте построен меценатом Гельфрихом Максимилианом. На Кацарской мы знаем прекрасную фабрику кондитерскую, которую оставил после себя Георг Борман. Мы, как и все национальные культурные общества Харькова, очень ценим мир, и в меру своих возможностей сделаем все для сохранения межнационального мира. Каждое утро я делаю зарядку, отвожу сына и занимаюсь своим любимым делом. Доброе утро! Guten Morgen! Ну, як виявилось, як нам тільки що сказали, Степан – то не українське ім'я. Ну, я не буду заперечувати, тому що я насправді не знаю. Сказала наша пані режисерка, яка нас виправила. Це грецьке ім'я Степан. Але ми вже почали тут так думати під час рубрики, що дуже багато слів, взагалі-то і імен не українські, але багато відомих українців так само були названі. Юля, врешті-решт, також, наскільки я знаю, не українське ім'я. Мар'яна – не українське ім'я. Дякую, зато я українка. Але ми українці. Автоматично це ім'я роблю українським. Так, і українські імена, як нам тільки що сказали, це Люба. Так що ну, Люби можуть Марія. Пишатися собою на 100%, тому що вони цілком українці. Ну, ти так дивлюсь, хочеш сидіти весь ефір в тій? Я забула. Я навіть не пам'ятаю, як називається. Мені так тепло стало. Комфортно. Кудряшки тобі зіпсує. Ну, добре. А я боюсь, що я їх зараз зніму, то... Ой, так і лишиться ті кудряшки. Я хотіла просто собі забрати. То, так. А ти, до речі, спиш? Я не знаю, як це називається. Давай називемо це просто штука. В цій штуці. Хто з наших глядачів нас зараз бачить і знає, як називається, як Юля каже, ця штука,
Пишіть нам в коментарі на нашій сторінці. До речі, можете також дивитись наш ефір зараз у прямому включенні у Фейсбук, так? І там можете нам написати, як називається. Бо окуляри ми реально... для сну. Ми реально забули. А чому б не окуляри для сну? На очі одягаєш, одягаєш. Спиш в цьому, спиш. Це ж окуляри для сну. Що, можна лягати спати? Не лягай, в тебе ефір. Зато тобі байдуже, в яку камеру дивитись. Не видно нічого. Не видно твого погляду. Але, до речі, ця річ дуже зручна, особливо, якщо немає можливості десь вимкнути світло, а ви не можете спати при тому, як вам щось разить в очі. Я тобі більше скажу, вона спасає саме в день, коли ми спимо в день, тому що в день ти ніяк не сховаєшся. Навіть якщо під ковдру залізеш, під подушку, все одно тобі будуть промінчики сонця заважати, а це дуже спасає. Але хоча б від багатьох чула, що люди не можуть в ній спати, тому що є певний якийсь дискомфорт, відчуття, що в тебе є щось на обличчі, на очах і все, і ніяк не заснеш. Хоча з особистого досвіду скажу, що дуже швидко привикаєш. Привикаєш і потім дуже тобі комфортно стає. Це саме хотіла я тобі сказати, що привикаєш. Так що якщо ви маєте таку можливість, маєте таке щастя спати в день, то спокійно можете це використовувати. Ми такої можливості не маємо, ми якщо маєте, ми вам вже трішки заздримо. Так, ну, але ця річ дійсно рятує. Я ж сподіваюся, нам хтось до кінця ефіру скаже, як вона називається. Ми реально не пам'ятаємо. Бо неприродно її називати річ. Ну, зранку, якщо чесно, можете нас пробачити, зранку якось можна собі допустити, не пам'ятати, як називаються деякі речі. Так. Ми ж прокидаємось разом із вами. В нас є ще одна чудова рубрика. Рубрика називається «Зробили разом». Вона виходить у нас кожного понеділка. Постійно. І оскільки сьогодні понеділок. Само собою, що вона зараз у нашому ефірі має виходити, правда ж? Так, і цього разу нам допомогли підготувати її, підготували, зробили разом рубрику про Криївку, про відновлення такої Криївки на Прикарпатті. Тому, будь ласка, уваги на екран. Подивіться, що ж змогли люди зробити своїми силами. Криївка знаходиться поблизу села Гриньків Рожнятівського району Івано-Франківської області. Виявили її минулого року. Відновлювали Криївку члени районного братства ОУН УПА, працівники Осмолоцького держлісгоспу та Гриньківського лісництва. Взялися за цю роботу, теж натрудилися, багато роботи було. Місце недоступне, згнали екскаватора, трошки вичистили, після ручну сюди-туди, завезли матеріал. То вже 70 років більше пройшло, і то кожен, як то говориться, у ці часи я таки цим займаюся, відшукую, думаю, що якась зброя сюди-туди, а там то викинуло, то якийсь казанок, а там ще якось то і так повикидували, так що нічого не осталося. 5 листопада 1947 року Криївку атакувала група працівників НКВС. За словами місцевих краєзнавців, про розташування оунівців їм повідомив Станичий УПА. Тоді на місці перебувало 10 підпільників, 9 із них загинуло. Станичний їх відправив в цей бункер, а сам вже дав знати в гарнізон, що тут є повстанці, і їх окружили, так що вони вже не мали, ну, їх оточили з кожного боку, що вони не мали куди тікати, їх і тут загинули 3 чи 4, і по дорозі вони розбігалися в різні сторони, і так їх вже там вбивали. Працівник Гриньківського лісництва Роман Макар є родичем двох загиблих підпільників. Двоє, ну, які загинули тут, ну, я саме родичами брат і сестра моєї бабусі. Ну, у підпіллі саме він був, а сестра так би, ну, приносила їсти. Ну, і так сталося, що саме в той момент, ну, в той день вона вже не повернулася. Місцевий активіст Олег Шкіль цікавиться історією свого краю, тому брав участь у відновленні Криївки. Повстанці, коли будували бункер, вони під виглядом лісорубів собі його будували. Самі обриси Криївки ми змогли дізнатися, коли відкопували. Ця Криївка була пристосована для зимівлі 4 людей. Ночували вони на ось таких от нарах. Зараз вони тільки 2-ярусні, тоді були 3-ярусні. Отакі. Всього невеликий такий простір був для людини. Це було дуже складно. В куті стояла друкарська машинка, де друкували підпільні документи. В іншому куті стояв газовий пальник, ну така імпровізована кухня, де повстанці собі готували їду. Ілюстрація тої багатолітньої історії визнаних змагань. Бо, власне, цей визвольний рух, він по собі, ну, якихось артефактів не залишив, ну, якихось матеріальної втіленості. Тому, власне, такі відновлені Криївки, вони є доволі
потрібні для історичної пам'яті. Для місцевих жителів та туристів цю краївку презентуватимуть 20 травня. Василь Скрипка, Роман Кочержук, UA Карпати. Ти що зависла в телефоні? Зависла, тому що нам допомагають люди. Ура! Наталія Захарова, до речі, нагадую, вона в нас була на нашому з собою ефірі, так, в гостях. Привіт тобі, Наталю, судячи по всьому, ти нас дивишся. І вона нам допомагає, пояснює, що ж це за така річ тут у нас в руках. Давай, не інтригуй. Так, вона пише, що американці називають таке пристосуванням словом blind felon. Ну, не знаю, чи я правильно вимовила. Але дуже складне слово. Blind felon. По-українськи. Двома буквами L. Я ж пробувала зразу шукати це слово в інтернеті, в дядька Google, але він нічого. Думаю, до якого дядька вона зверталася? Blind felon. Ні, мені не вибиває жодного слова зі схожим написанням, або я щось неправильно пишу. Ну, одним словом, ми хоча б маємо вже якусь назву. Так, це вже великий крок. Вже не просто окуляри для сну, або річ, або штучка. Одразу після такої теми про штучки, до речі, ще раз нагадаю, як називається. Blind felon. Не зрозуміла. Blind felon. Повтори ще раз. Я тобі напишу. Тож треба запам'ятати. Знаєте, я кажу, щоб запам'ятати, як там якесь слово складніше, то треба його декілька разів повторити. Хочеться дуже сказати про те, що ж відбувалося цікавого у нас на вихідних, музичного насамперед цікавого. Так, тому що в суботу ціла світова спільнота відзначала Всесвітній міжнародний день вуличної музики. Так. Франківськ не міг оминути таку дату. Кожного року у нас щось таке відбувається, і відповідно, як таке може бути, щоб нас раптом та й не відбулось щось на день вуличної музики? А особливо так, тепер зараз вже четвертий рік цей фестиваль специфічний, такий музичний, проходить у нас в Франківську. Було дуже багато локацій, локацій різних, з різними напрямками музики. Єдине, що я з таких негативних коментарів почула за час проведення цього фестивалю. Ти почула негативні коментарі щодо так, такого один дня. Негативний коментар – це те, що не було рок-сцени. Тобто такий напрям музичний, ну, але я б не здивалася, якби хіп-хоп-сцени не було. Але не було рок-сцени. А я знаю, думаю, комусь що, було дуже обідно. Що рок-гурти все-таки виступали не на сцені, але я думаю, що все-таки багато було музикантів, які виступали в Івано-Франківську, не просто на сцені. У нас же ж була головна сцена, так. Хто знає. А були і такі локації, де виступали. Тому я думаю, що вони точно знайшли свою локацію. Звичайно. Я думаю, що всі, хто відвідав День вуличної музики, були дуже-дуже і дуже задоволені. Сказала та, яка не відвідала. Так, я не відвідала. Я вирішила цей день присвятити ходінню. І я одним словом робила паспорт. Я не зрозуміла, ти вирішила від нас втекти? Ні. То чому я не чула про те, що ти плануєш паспорт робити? Я вже його роблю. Маєш тобі. Так, ну а зранку новина. В нас є музичний кліп, який ми з Мар'яною, звичайно, дуже хочемо подивитися. Якраз який ми дамо всім глядачам, щоб насолодитись музикою, якраз перед найцікавішими новинами сьогоднішнього дня, після вихідних, які нам розповість Мар'яна Василига потім. Вітаю вас, шановні глядачі! З вами сьогодні я, Оксана Кузів. До вашої уваги підбірка поезій про весну. Дивлюсь, молюсь на яблуневий сад, а груди розпирає запах цвіту. І мліє зір від білої фати, і ця краса – велична ода світу. Весна в повні, буяє все довкіль, патлатий джміль запчиханий в пилочку, і липа у гаю за пару днів вдягнулася в салатову сорочку. То магія якась, то все вона причарувала, погляд прикувала. О, Господи, яка весна, весна, що хочеться, щоб вічно так тривало. Та дайте ж надивитись на весну, на сад в квіту оте патлате диво, на першу зелень ще таку м'яку, на неба синь очисько незрадливе. Та дайте ж залюбитись у весну. Лелека глухо дзьобиком стукоче, гніздечко жваво ліплять ластівки, і рій гуде, збирає мед у соти. І серце мліє, мліє від краси. Спинися мить,
бо я не начудуюсь і слухаю не вухом, а нутром. Метелик сів на гілку, алелуя. Прибрався терен квітчастим вінком. Та дайте ще набутись у весні. Пелюстки осипаються. О, ні. А цвіту, цвіту, цвіту навкруги, так, наче небо прилягло на землю, аби спочить нарешті від зими. Квітує все, а навіть гілка терну. Легке і чисте дивиться у світ, любуюся і тихо споглядаю. З чим порівняти, весненько, тебе? Хіба що із блаженним світлом раю? Хмелію, шаленію від краси, і пахощами повниться повітря. О, Господи, спасибі за весну, бо я й сьогодні в тому цвіті квітну. А пахне вітром, віршами і волею, й озон здіймає у мозку каламуть. Лежу в траві, мені сюркочуть коники. І я сплю, не сплю, чи все це наяву? Земля парує аж до піднебесся, он хмара, як цариця, поплила. Вдивляюсь мрійно у густезні трави, там сонце ближче, сонячна роса. Горить вогнем, іскру у серці креше, кладу на палець, наче діамант. О, Господи, яке життя коротке, що про погане й думати не варт. А навкруги дива такі, що леле, що словом не опишеш цю красу. Ото лиш споглядаю і любуюсь. І п'ю весну очима, п'ю очима, п'ю. А сад топився в цвіті, потопав, і певно хотів, щоб так було довічно. Щоб кожен навіть дихать забував, щоб і порухом не викликати вітру. Метеликом принишк патлатий цвіт, притих і пахнув, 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 що спирало груди от віт, і біль принишк, хоча всю зиму чахнув. Вітрець прокинувсь, легко позіхнув, і хмаринку квіту з дерева здмухнув. Фата із квіту. Без марафету ще стоїть ніяка, без вранішнього душу для душі. Ще гола після сну, не встигла вбратись, ото лишень чекає на дощі. А ті прийдуть, омиють ніжно тіло, зітруть з асфальту залишки зими і забринить у білокорі стрімко і хлюпне соком з дівчини весни. Дівча ще на порозі, не розчесане, ті коси хуга взимку розплела. Але от блисне сонце, брунька вибухне, і ти від чарів цих стоїш німа. Дивуюся, любуюся, милуюся, весна фату із квіту примиря. Лиш вчора дітваком була замурзаним, а нині ось як справжня молода. Гарного усім весняного дня! Хай щастить! Головні цінності агрохолдингу «Мрія» – це відкритість, ми готові до співпраці, це відповідальність, ми чесний роботодавець, це турбота, ми допомагаємо селу та розвиваємо країну, це результативність, командою досягаємо максимальних здобутків. Мар'яна Василига, вітаю. Засідання у справі щодо стрілянини минулого літа в центрі Івано-Франківська відбудеться сьогодні в міському суді. Зустріч, що переросла у бійку, а потім і в стрілянину, трапилася 26 серпня близько 13-ї у пасаж Гартенберг. Тоді поліція затримала 3 автомобілі, у 2 знайшли зброю, 2 рушниці та пістолет. Правоохоронці встановили 3 осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили 2 – Тарасу Ткачуку та Анатолію Гаврилюку. Їх обвинувачують у злісному хуліганстві із застосуванням вогнепальної зброї.
редакція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Також Тарасу Ткачуку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. День вуличної музики вже вп'яте відбувся в Івано-Франківську. Про те, як проходив фестиваль, дивіться в сюжеті Діани Коржук. Фестиваль «День вуличної музики» цього року відкрили музиканти струнного ансамблю «Quattro Corde». Організатори фестивалю «День вуличної музики» розповідають, що є 12 музичних локацій, з них три новинки. Найголовнішою новинкою цього року це буде наш музичний тролейбус – «Тролей Мюз». Ось, він буде курсувати за певним маршрутом. Маршрут можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбуці, там висвітлено маршрут. І, власне, це наша така нова рухома музична локація, яка буде рухатися по місту. Буде локація «Залізничний джем». Це є нова локація, яка зародилася на фестивалі «Сеанс міського сканування». Вона там фактично робота музикантів полягає в імпровізації. Люди разом збираються, разом пробують імпровізувати, змузикувати різні композиції, і з того виходять цікаві речі. Один з учасників проекту – музикант Сергій Дубей. Участь у музичному фестивалі бере щороку. Цей фестиваль дуже позитивно впливає на атмосферу міста, тому що приїжджає дуже багато різних музикантів, і після такого роду фестивалів просто йде такий культурний злет. Ну, це не метафора, це реальність, тому що ти багато спілкуєшся з різними музикантами, чуєш різної музики, і в тебе в голові трошки по-інакшому взагалі світ сприймаєш. І за рахунок цього, це якраз, напевно, після от такого роду фестивалів і з'являються якісь там і нові мотиви, нові мелодії. На цьому вуличному піаніно впродовж дня могли грати всі охочі. Я прийшла на День вуличної музики, щоб поринути в цю атмосферу музичну, танцювальну. Це дуже хороші заходи для міста, бо дозволяють показати, як Франківськ живе. Планую відвідати майже всі локації, і поетичну, і танцювальну сальса, і головну сцену, де будуть хедлайнери. Це головна денна музична локація, яка знаходиться на площі Адама Міцкевича. Ми починаємо відкриття цієї локації. Ми називаємося «Фанковий ганок». Діана Коржук, Роман Повелик, UA Карпати. Прикарпатська самбістка Наталя Смаль стала чемпіонкою Європи. Змагання завершили цими вихідними в Афінах. Наша спортсменка спочатку програвала грузинській представниці, однак потім їй вдалося провести кидок на 2 бали. І хоча опонентка на останніх секундах зрівняла рахунок, але за якістю виконаних прийомів перевагу судді все ж віддали нашій краянці. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8-й годині. Ну що ж, ми дякуємо Мар'яні за чудовий випуск новин. Так, хочемо, до речі, прокоментувати той факт, що ніхто не побачив кліпу, адже це було зроблено навмисно. Ми, знаєте, ми просто прочитали таку річ, що коли не очікуєш чогось, то більше цьому радієш. І більше на це навіть звертаєш увагу і концентруєш свою увагу. Тому що треба тобі ще декілька секунд на те, щоб зрозуміти, що відбулось не так. Мав бути кліп. А були ранкові читання із Оксаною Кузів, чудовою нашою прикарпатською письменницею, за що ми їй також дякуємо за чудові налаштування на день у понеділок. Так, звичайно. Ти взагалі любиш походи в гори? Я знаю, що ти неодноразово була в горах. І знаю, що неодноразово в тебе там всякі і конфузи ставалися, ти в грозу потрапляла на горі і боялася, що тебе йшла. Грім, тряслася, замерзала, але йшла. Так, гори – це взагалі річ, по-моєму, дуже непередбачувана.
Ну, та це всі погоди. Знають, мені здається. Хто ходить, то точно всі знають. І як ти спасалася? От як ти змушувала себе це пережити, оцей, можливо, страх? Страх тому, що ти захворієш, що змокнеш. От, справді, страх, коли я йшла в грозу, коли так блискало, гриміло, що я аж підстрибувала від цього, так? Мені було страшно, що ой-ой-ой, чую, що я потім не знаю, чи виживу після такого. Але, якби, можливо, повезло те, що всі люди, які мали дощовики, вони стояли, чекали, поки дощ пройде, а ми з компанією просто йшли. Немає вам було байдуже вже. Ми йшли, бо ми і грілися в цей момент, коли ми йшли, хоча нам трохи було холоднувати. Слава Богу, ми ніхто з нас взагалі не захворів. Можливо, через те, що ми рухались в цей момент. Хоча це також було в якійсь мірі, можливо, неправильно. Правильно було взагалі дощовики з собою взяти. І також чекати, поки дощ закінчиться, бо коли йде дощ, ви йдете з гори, то можна впасти, щось собі зламати, і це дуже небезпечно. Нам просто пощастило. Ну, але я не здивована, що ви, можливо, не взяли дощовики, ну, зокрема, ти, тому що я знаю, що ти десь там, ну, в ряди годи ходиш в ті гори. Ну, раз на рік сезон, я йду. Та, не дуже часто, ти, насправді, як не крути, не дуже досвідчена в цій справі. Далеко не досвідчена. Але я маю гарний вихід, тому що ми знаємо людину, яка в цьому досвідчена. І ця людина нам і буде допомагати розбиратися взагалі і в нас навчить, і так. Вас навчить, і зробить це просто сьогодні. Розпочнемо вчити усіх, як правильно і легко ходити у гори. І саме зараз пропонуємо до вашого перегляду майстер-клас із, якщо правильно сказати, легкохідства. Так. Правильно? Всім доброго карпатського ранку. І оскільки ми в Карпатах, то поговоримо про те, як більше отримати насолоди від походу. Мене звати Анатолій, я автор блогу «Заплічник», де розповідаю про спорядження і мандрівки. Один з найбільш відомих речей в спорядженні, які асоціюються з походами, це рюкзак, так? І це один з моїх перших рюкзаків, 85 літрів, і з ним майже набитим вщент я ходив на 2-3 дні в карпатські походи. Вага інколи сягала до 25 кілограм. Ну і ви розумієте, коли йдеш з таким вгору, з тебе тече купа поту. Часто рекомендують новачкам, бери побільше, запас не зашкодить. Насправді це не зовсім так. Чому? Тому що коли великий рюкзак, є спокуса туди набрати зайвого. І ти потім це зайве все несеш на своїх плечах. Тому зараз більшість туристів ходить з легкими рюкзаками. Наприклад, якщо брати до 5 днів мандрівку, то вистачає цілком 45-50 літрів. Так? Порівняйте, цей рюкзак 85 літрів і його вага орієнтовно 3 кілограми. Це рюкзак 45 літрів і його вага всього 750 грам. Тобто тільки на одній речі ви вже зекономили більше 2 кілограм. До речі, є блог про походи і у них є такий проєкт «Банк спорядження», де безкоштовно можна взяти, протестити сучасне класне спорядження. Цей рюкзак звідти. Другий елемент нашого спорядження – це укриття. Інакшими словами, ми асоціюємо це з наметом. Я ж в більшості походів намет не беру з собою. Чому? Тому що, по-перше, користуюся сайтами прогнозу погоди, є достатньо точні. Я використовую ось такий пончо-тент. Так? Це одночасно і дощовик, причому в який можна сховатися разом із рюкзаком. Закриває все тіло, так? І його ж можна натягнути як тент на трекінгові палки, і ви маєте укриття навіть від достатньо сильного дощу. І третя складова, про яку я хотів проговорити, це спальня. В більшості під спальнею ми розуміємо спальник, але повірте, не менш важлива складова – це каремат. Тому, якщо у вас буде можливість і ви плануєте регулярно ходити в гори, постарайтесь придбати надувний каремат. Він в більшості займає десь от скільки місця. По вазі від
від 350 грам до 700, там, в залежності від температурного режиму. 700 – це вже розраховані там на люті морози. Ну і традиційний спальник, так. Я пам'ятаю ще часи, коли користувався ватними спальниками, які там, ну, скажено важили і займали більшу частину рюкзака. Зараз же я би хотів зупинитись на от пухових спальниках, які досить легкі, досить теплі і компактні. Його ще, в принципі, по ідеї можна стиснути. Також, повертаючись до рюкзаків, рекомендую з собою завжди мати легкий штурмовий рюкзак. Для чого він потрібен? В великому рюкзаку я використовую його як просто мішок для речей. Інколи буває так, що ви підійшли до вершини і затаборилися, і з цього місця плануєте зробити радіальний вихід там на сусідні вершини. Так? І нема потреби вже нести основний рюкзак. Цей рюкзак я десь ховаю в жеребі. Сюди закидаю там декілька батончиків, воду, дощовичок, аптечку, і з мінімальною вагою тоді йду на сусідню гору. Я не несу зайву вагу, я відповідно менше втомлююсь, швидше проходжу дистанцію і швидше повертаюсь до табору. Також ще один необхідний елемент спорядження, так, ніж. Традиційно туристи люблять такі тисаки, яким можна вбити там ведмедя чи заколоти кабана. Я ж живність не планую мордувати, тому беру з собою такий компактний Вікторінокс. А зараз поговоримо про кухню. Улюблений військовий казанок більшості туристів, так? Я навіть в соло мандрівки, коли йшов один, теж брав такий. Хоча з такого казанка можна нагодувати, і це з моєї практики, 6 чоловік. Тому зараз я використовую соло поході, коли йду один. Ось таке горня з накривкою, воно на півлітри. До речі, коштує 78 гривень, куплене на Закарпатті сонячному. Його цілком вистачає, щоб закип'ятити води для порції харчування чи зварити собі чаю. В останній мандрівці в Непал я використовував ось такий казанок. Він дещо більший в об'ємі, 700 мілілітрів. І знову ж таки, навіть зважаючи на те, що він більший по об'єму, він суттєво менший і легший за стандартний військовий казанок. Так? І ще плюс містить в собі складну ложку. Що стосується харчування. Як можна полегшити своє харчування? Раніше я брав потрібну гречку. Значить, пачку гречки. При цьому з цієї пачки я з'їдав там четвертину чи третину, а все решта ніс. Мало того, я ніс не тільки вгору, але й вниз, ну тому що по-газдівськи якось воно не пасує ту гречку викидати, за неї вже заплачено гроші. Те ж саме стосувалось макаронів, те ж саме стосувалось тушняку в металевих банках. Так? Зараз я беру строго дозовано, тобто я знаю, що в мене буде, наприклад, два прийоми ввечері їжі, і там, наприклад, раз гречка, раз макарони. Є таке правило, що сипучих продуктів достатньо, скільки тобі поміщається в долоню на разовий прийом їжі. Відповідно, я вимірюю з кілограмової пачки, я відсипаю рівно скільки мені потрібно на раз зварити. Або як альтернатива, теж сучасний варіант, користуватися готовим туристичним харчуванням. Ось це, наприклад, виробник Їдло. На щастя, в Україні за останні роки з'явилося багато класних, якісних виробників, які випускають таке харчування. Плюс такого варіанту в тому, що відкриваємо упаковку і зразу ж сюди заливаємо кип'яток. Орієнтовно 250 грам, 300. Закриваємо, даємо настоятись 5-10 хвилин, відкриваємо і прямо ж звідси можна їсти. Ось такі невеликі поради, невеликі секрети, як оптимізувати вагу, зробити ваш заплічник легшим і відповідно більше отримати насолоди від того, що відбувається навколо вас, а не дивитись під ноги,
стогнучи під вагою вашого рюкзака. Дякую за увагу, легких мандрівок! Ну і нарешті ми з Мар'яною вже не самі в таку рань. За 7:30. Яка година? Котра? Так, година 7:47. Тебе правильно показує? Правильно, 100%, що правильно. Ми вже не самі. Анатолій поряд з нами сидить. Щойно... Мандрівник. Спочатку доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Щойно всі наші глядачі бачили Анатолія на екрані уже у майстер-класі нашому, де він розказував про те, як правильно збирати свій рюкзак, щоб він був легким і щоб зручно і легко було підніматись вам на вершини, так, щоб задоволення, а не в якихось труднощах. І саме зараз ми продовжимо цю тему. Так, Анатолій, мандрівник, автор блогу «Заплічник». Дуже раді, що ти прийшов в таку рань, так ще й в піжамі. Так витягнули просто спальники. Це у спальник. Так, сьогодні понеділок. Важкий, в загальному кажуть, щодень. Як понеділок в тебе починається? Важкий, легкий? Як правило, встигаю поголитися. Ну, сьогодні поспішав до вас. І не встиг. Це залежить від настрою. Якщо вихідні були в горах, то, звичайно, починається з бадьорого настрою, з легкого. Так що ходіть в гори, починайте в понеділок бадьоро. Вихідні провів вдома, я сподіваюся. Так, вихідні приїхали друзі з Кам'янця-Подільського, які їздили на шоу повітряних куль, але повітряні кулі через погоду не літали. Ага. Як не літали? Літали? Щось, можливо, якісь екстремали та й літали. У мене подруга була, фотки закидала, там так. Літали. Ну, значить, вони щось пропустили. Дуже хотіли до тебе, напевно. Мабуть, так. Ми дивились майстер-клас по легкохідству, до речі. Дещо спорядження ти сьогодні до нас навіть приніс. Не просто так ці рюкзаки стоять у нас на дивані. Так, розказуй нам, коли сам ти взагалі зацікавився от таким способом мандрування, якщо можна так сказати. Полегшеним. Так, полегшеним способом. Ну, мабуть, найбільше усвідомлення прийшло після нашого з друзями походу по Мармаросах, коли в мене заплічник десь був в районі 25 кілограм, і я добряче там попихтів, піднімаючись в гори, причому плентався ззаді. Всі вони для нас це було справжнє випробування, тому що ми несли ці тягарі і дуже видихалися. І потім якось десь в інтернеті я зустрів різні думки, описи про легкохідство, почав читати, почав пробувати полегшити своє спорядження і просто був вражений, коли пішов перший свій такий, навіть ще не легкохідний, але лайтовіший похід, де заплічник важив на 10 кілограм важче, ніж те, що я ходив перед тим. І я був просто вражений, наскільки різниця у відчуттях, коли ти йдеш і не дивишся собі під ноги, під чоло не заливає, набагато більше відстані проходиш і зовсім інші відчуття. І тому я почав більше копатися в цій темі, більше десь в цьому напрямку розвиватись і зараз ходжу от якраз по максимуму лайтово. Але ми точно знаємо, в принципі, що з такий спосіб, тобто ну, таке легкохідство започаткував не те. Розкажи, точно. Хто це був? Точно я, точно не я, точніше. ви здивуєтесь, до речі, першим легкоходом вважають, як ви думаєте, чоловіка чи жінку? Чоловік. Ти кажеш чоловік, я кажу жінка, точно хтось згадає. Я скажу більше, бабцю. Так, її називають бабця Емма, це була звичайна жінка в Сполучених Штатах, в якої була, до речі, непроста доля, тяжке сімейне життя, бив чоловік. І в 67 років вона вирішила прогулятись по Апалачській стежці. Це така стежечка довжиною 3,5 тисячі кілометрів вздовж узбережжя Сполучених Штатів. Так. І в один прекрасний момент вона просто вийшла. І саме зараз наші глядачі можуть бачити якраз картинку, на якій зображена саме ця бабця, так? Так, і я хочу наголосити, що вона несла з собою. Вона несла з собою не рюкзак з купою речей, а всього-навсього, навіть рюкзака не було. Мішок з джинси пошитий, армійська ковдра,
яка теж не є легкою. Кеди, клейонка і дощовик. Дуже мало. Дуже мало, напрочу дуже мало. І якщо я не помиляюсь, 142 дні знадобилось цій бабусі. Під кінець шляху вона стала дуже популярною в Сполучених Штатах, тому що на цій стежці її зустрічали інші бувалі мандрівники, і вони були вражені, що, по-перше, жінка, і жінка такого віку, тому що Апалачська стежка вважалася такою для брутальних, таких уже досвідчених мандрівників. Мало того, бабця пізніше повторила ще раз мандрівку цією стежкою, і оце є дійсно такий натхнений приклад для наслідування, і я сподіваюся, що цей приклад зніме дуже багато обмежень щодо того, коли треба мандрувати, як треба мандрувати, і взагалі треба мандрувати. Ну, ви мандруєте дуже часто, дуже-дуже-дуже часто, і не тільки нашими горами. Ви також подорожуєте за кордоном. Яку останню країну відвідали? Що можете найцікавішого нам, як найкоротше, розказати? Нещодавно повернувся з Непалу, де зробив трекінг навколо Анапурни. Ішов соло, тобто сам, без супроводжуючих, без груп. Дуже насправді круто, хоча були моменти, коли я думав, що я тут роблю, чому я не вдома. Я умудрився підхопити під час сходження вірус. І оцей момент, коли от не знаю, чи продовжувати мандрівку далі, чи спускатись вниз для кращої акліматизації, тому що ну, себе кепсько почуваєш. І тим більше сам в чужій країні, воно було трошки так психологічно. Сам в чужій країні подорожувати постійно, ви досить часто соло подорожуєте. Вам не страшно отак? От? Бо я знаю, наприклад, себе, Юлю, багатьох людей, які б просто не насмілились таке зробити. Вдвох би не насмілились. Ну, сам це звучить так голосно, тому що насправді Непал дуже популярна країна, і там багато трекерів, і я, в принципі, постійно спілкувався з людьми, просто не було земляків, так, з ким я міг поспілкуватися українською. По великому рахунку, один я не був, та, тому що весь час оточували люди, і я знав, що в крайньому випадку я маю до кого звернутися. Тобто, насправді, якогось такого екстриму, як це виявляється, нема. Стежки всі досить добре промарковані, ночівля там відбувається в лоджіях, це такі, скажімо так, гірські хостели. Там же ж і харчування, тобто не потрібно на собі багато нести, тому це більше, от основна трудність була більше в психологічному плані, що нема такої якоїсь душевної підтримки, нема з ким поспілкуватися. Ну, у вас є сім'я, так. У вас є робота, і ви дуже часто подорожуєте. Не тільки Карпатами, як ми вже сказали, ви встигаєте поїхати за кордон, і не на один день. Як ви все це встигаєте? Чесно, усвідомити це дуже складно. Мені друзі, до речі, дехто з моїх друзів досі думає, що я в Непалі, тому що фоток назбирається наскільки багато, що... Ні-ні, Анатолій в нас у студії. Фоток назбирається скільки багато, що не вкладаєш всі виставити під час мандрівки, і я продовжую публікувати вже після повернення. І тому здається, що я весь час в мандрах, на жаль, це не так, хоча би хотілося більше подорожувати. Стараюсь викроювати... ми взагалі в виграшному становищі, тому що ми під Карпатами. Нам до Карпат вранці встали через дві години. Хоч кожні вихідні. Кожні вихідні, я знаю багато людей, які в Карпатах набагато частіше, ніж я, і це насправді досить класно. А як щодо дружини? Дружина відпускає? Надовго, в Непалі три тижні був. Так, були такі певні складнощі. Ну, скажімо. Але витягнула з мене обіцянку, що наступна поїздка буде спільна. Вона раніше приєднувалась до мене, але ми цю традицію відновимо. До речі, я також хотіла запитати, правда, трішки забула, бо вже ми розговорились. Чи є щось, про що забули сказати у майстер-класі щодо підготування якраз наплічника в гори? Бо я знаю точно, що щось не встиглось сказати. Так, я хотів звернути дуже увагу вашу, глядачі, на такий важливий момент. Походи у нас часто асоціюються з багаттям, так? Насправді вогонь, він має якусь магічну дію, і дуже класно в кінці дня посидіти. Але давайте пам'ятати ще те, що ми залишаємо після себе. Дуже часто залишається костровище,
Дуже часто залишається порубаний жереб чи понищені дерева навколо. Це перший момент. Другий момент, коли ви йдете з газовим балоном, вам набагато простіше і набагато швидше приготувати собі їжу. Тому що, а, не треба бігати навколо збирати дрова, б, не треба чекати, поки розгориться багаття і постійно опікати пальці, коли ви там поправляєте казанок. Тому беріть з собою газові балони, беріть з собою рідкопаливні балони, спиртівки, не залишайте після себе випалену землю. Допускається багаття десь на місцях стоянок, де є виділені місця для костровищ, але давайте бути дбайливими. Зараз поширюється те, що є прибирати після себе, прибирати в Карпатах. Давайте не забувати ще про те, щоб не залишати, скажімо, спалену землю. До речі, щодо цих балонів, про які ви говорите, так. Я точно знаю, що люди, які не ходять в гори, які не знають такої сфери, що як там має бути, можливо, вони всі уявляють, бо може бути перше уявлення балона як якогось балона важкого. І чи справді це вигідно, якщо є ліс і є в ньому дерева? Ну, є основних, він за розміром, і чи він справді важкий? Є основних три типи: 100-грамовий балон, 250-міліметровий балон і 450 мілілітрів. Для того, щоб скип'ятити літр води, десь орієнтовно потрібно від 10 до 15 грамів. Тобто, ви розумієте, якщо ви йдете на похід вихідного дня, то вам достатньо 100-грамового балона. Якщо ви йдете на, там, грубо кажучи, 5 днів, то балон, він розміром орієнтовно з цю кружку, чуть-чуть нижчий, але ширший. І якщо йдете надовго великою компанією, то 450-міліметровий балон, який важить десь там в районі 600 грам, його вистачає, щоб протягом цього часу три рази в день приготувати собі гарячу їжу. Ми знаємо, що у вас є дуже грандіозні плани і хочемо про них розповісти усім. Тому розповідайте, що такого крутого плануєте. Ну, я, звичайно, про походи. Якщо можна це розказати, так, бо так, знаю, що мандрівники інколи мовчать, не розказують. На осінь є крутий проєкт, це навколосвітня подорож. Вона триватиме десь орієнтовно 1,5-2 місяці. Ми їдемо з групою 12 чоловік з усієї України. Скоро буде, до речі, сайт на цю тему, але з'явилася ще одна новинка. В планах зараз поставити рекорд Гіннеса про кількості відвідування країн за одну добу. Тобто на даний момент рекорд – це 19 країн. За добу? За ви добу, що, знаєте так? Флеша? Ви з ним знайомі? Ні, особисто не знайомий, але є така ідея, зараз розробляється, і сподіваємося, що влітку це буде реалізовано. Ну, ми бажаємо вам успіху. Як це взагалі можливо? Так, надіємося, що вже потім просто прийдете поділитись враженнями, як це все пройшло. А зараз, оскільки у нас все зменшується час, буквально до закінчення вже йде, тому що, ну, розмова до закінчення йде, тому що попереду новини, ми хочемо швиденько побажаннячко від вас для наших глядачів. Є така фраза, що розмір нашого заплічника – це співставно з нашими страхами перед природою. Тому я бажаю, щоб ваші рюкзаки були легкими і невеликими, і побільше мандрували, більше бачили, побільше насолоджувалися довколишнім. Дякуємо вам. Анатолію, я ж нагадую, що з нами був мандрівник і автор турблогу «Заплічник». Дякуємо вам ще раз, а далі в нас новини. Дякую вам. У студії Мар'яна Басалига, вітаю. З 1970 по 1990 роки на території Майданського та Долівського лісництв діяла підпільна церква УГКЦ. Тут під керівництвом отця Михаїла Косила у 70-80-х роках висвятили близько 20 священиків. Зараз на місці церкви занедбана капличка, яку місцеві лісничі та священики хочуть відреконструювати. Далі Христина Дичаковська. Михайло Бойко, місцевий лісничий, випадково натрапив на будиночок у Майданському лісництві. Саме тут, за його словами, підпільно діяли учні та отець Михайло Косило. Зайдемо всередину. Отак виглядає
Такий виглядає будинок, пізніше відновиться, приведеться в належний стан, ну і буде пам'ятка про священників, які діяли у часи підпілля. Бачимо речі ще, залишки, то, напевно, або місцеві люди, або вже лісники, знаючи, що тут було колись священники, і поставили, зробили такого формату капличку. Основним прикриттям для священнослужителів було бджільництво. У їхньому розпорядженні було більше 100 вуликів. Пасіки розміщували на території лісництв. Оскільки церква була на каркасах, то її переносили разом із вуликами. А це Дорівське лісництво. Саме тут церква перебувала найдовше, коли бджоли не плодоносили. Отець Іван Лейбюк був одним із учнів Косила і служив у підпільній церкві у 80-х роках. До вільний час ми мусили кожного дня служити службу Божу. Служба служилася в домику. І також, якщо була небезпека, то служили прямо у вулику, де був маленький дипломатик, мініатюрні маленькі церковні речі до служби Божої. Ми мінялися. Один був на службі, другий на сторожі, і потім мінялися. Другий, той, що був на сторожі, і приходив на службу Божу. А ще третій готував, впорався біля кухні. Тут, у селі Дора, діяла ще одна підпільна церква. На першому поверсі – звичайний житловий будинок. А на горі освячували молодих священників, одружувались пари та хрестили дітей. Церква також слугувала семінарією. Зараз тут музей отця Михаїла Косила. Христина Дечаковська, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Засідання у справі щодо стрілянини минулого літа в центрі Івано-Франківська відбудеться сьогодні в міському суді. Зустріч, що переросла у бійку, а потім і в стрілянину, трапилася 26 серпня близько 13-ї у пасаж Гартенберг. Тоді поліція затримала 3 автомобілі. У 2 знайшли зброю, 2 рушниці та пістолет. Правоохоронці встановили 3 осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили 2 – Тарасу Ткачуку та Анатолію Гаврилюку. Їх обвинувачують у злісному хуліганстві з застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Також Тарасу Ткачуку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. День вуличної музики вже вп'яте відбувся в Івано-Франківську. Про те, як проходив фестиваль, дивіться в сюжеті Діани Коржук. Фестиваль «День вуличної музики» цього року відкрили музиканти струнного ансамблю «Quattro Corde». Організатори фестивалю «День вуличної музики» розповідають, що є 12 музичних локацій, з них 3 новинки. Найголовнішою новинкою цього року це буде наш музичний тролейбус – «Тролей Мюз». Ось він буде курсувати за певним маршрутом. Маршрут можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбуці, там висвітлено маршрут. І, власне, це наша така нова рухома музична локація, яка буде рухатися по місту. Буде локація «Залізничний джем». Це є нова локація, яка зародилася на фестивалі «Сеанс міського сканування». Вона там фактично робота музикантів полягає в імпровізації. Люди разом збираються, разом пробують імпровізувати, змузикувати різні композиції, і з того виходять цікаві речі. Один з учасників проекту – музикант Сергій Дубей. Участь у музичному фестивалі бере щороку. Цей фестиваль дуже позитивно впливає на атмосферу міста, тому що приїжджає дуже багато різних музикантів, і після такого роду фестивалів просто йде такий культурний злет. Ну, це не метафора, це реальність, тому що ти багато спілкуєшся з різними музикантами, чуєш різної музики, і в тебе в голові трошки по-інакшому взагалі світ сприймаєш. І за рахунок цього, це якраз, напевно, після такого роду фестивалів і з'являються якісь там і нові мотиви, нові мелодії. На цьому вуличному піаніно впродовж дня могли грати всі охочі. Я прийшла на День вуличної музики, щоб поринути в цю атмосферу музичну, танцювальну. Це дуже хороші заходи для міста, бо дозволяють показати, як Франківськ живе. Планую відвідати майже всі локації, і поетичну, і танцювальну сальса, і головну сцену, де будуть хедлайнери. Це головна денна музична локація, яка знаходиться на площі Адама Міцкевича. Ми починаємо відкриття цієї локації.
називається «Фанковий ганок». Діана Коржук, Роман Булелик, UA Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. У нас вже є ще одна цікава рубрика, яка називається «Знак оклику», де наш колега Богдан Ославський розповідає про цікаві фільми, про мультфільми, рекомендує або навпаки не рекомендує. Пробачить на них свою таку цікаву, мені здається, що дуже таку цікаву рецензію, ну можна ж так? Так, ну Богдан Ославський по-іншому і не вміє, він завжди цікаво робить. Я за той час, поки ми слухала новини, і наші глядачі могли їх переглядати, знайшла декілька цікавих відгуків про цей фільм «Острів собак». Саме про цей фільм. Це фільм чи мультфільм? Це фільм. Фільм. Так. І для дітей чи для дорослих? Ну, от щодо цього, ти, до речі, добре запитала, тому що... Я знаю, що питати. В загальному вікове обмеження 12+. Відповідно, це для дітей. По ідеї. Ну, не дуже маленьких дітей, 12+. Але що цікаво, що багато хто відповідає, що коментує, що це фільм для дітей і дуже повчальний, дуже гарний і так далі. А хтось коментує, що він дуже цікавий, але абсолютно не для дітей, тому що в цій стрічці цього режисера більше політики, ніж в будь-яких політичних стрічках цього ж самого режисера. Що діти мають зрозуміти з тої політики, як я доросла, не дуже добре в ній розуміюся? Ну, справа в тому, що фільм, ну, напевно, я особисто його не бачила, але я думаю, що це з розділу тих фільмів, коли плачуть і жінки, і чоловіки. Тому що тварини можуть розчулити насправді будь-кого, і я сама неодноразово бачила, як мої близькі, в тому числі і чоловіки, могли прослюзитися, дивлячись чи то «Хатіко», чи будь-який інший фільм. Так, тут попробуй не прослюзитися. Так, а цей фільм, до речі, чимось нагадує, тому що тут собак з усього містечка вивозили геть. Ну, я не буду розповідати деталі. Чуєш, це не твоя робота, так. Так, Богдан Ославський нам розкаже, чи варто переглядати. Можливо, він нам також скаже, чи цей фільм, так? Так. Фільм, чи він для дорослих, чи він все-таки для дітей. Можливо, він також про це скаже відгук свій. Тому дивимось. Знак оклику. Доброго ранку, ви дивитеся «Знак оклику», а ми розповідаємо про кіно. Я Богдан Ославський, і я в кінотеатрі «Космос», який гостинно нас приймає, за що йому і дякую. Цього разу я розкажу вам про мультик від Веса Андерсона «Острів собак». Скажу чесно, я на нього чекав, тобто ще бачу в анонсах, потім от мультик прийшов, я на нього пішов і я сильно обламався. Поясню чому. Коли я хочу подивитися дуже веселе і радісне кіно, я можу іноді навіть питати в друзів, там, чи питати в Фейсбуку, порадьте щось таке там класне, як, ну, легке, як Вес Андерсон, або порадьте щось таке, як Джармуш, але не Джармуш, бо Джармуша передивився вже всього. Ну, тому що Андерсон – це сімейка Таненбаумів, це королівство повного місяця, ну, це нарешті готель «Гранд Будапешт», який майже всі подивилися і майже всі полюбили. І я думав, що зараз буде «Острів собак», такий добрий, класний мультик про класних песиків. Ну, песиків вже лайкають. Але не все так просто. Андерсон насправді зарядив, так що зарядив. Він показує те, чого нам взагалі-то не хочеться бачити. Щоб краще це проілюструвати, я трошки розкажу сюжет, хоча спойлити не буду. Японія в недалекому майбутньому, префектура Мегасакі, і правляча династія любить котів, але не любить собак.
І тому вона якось там таємно заражає собак собачим грипом, ще там чимось, ну, якимись хворобами, і депортує усіх собак, хвилинку до остаточного вирішення собачого питання, депортує на острів зі сміттям. І тому вся дія відбувається на острові, просто заваленому сміттям, там сміттярка, і всі персонажі – це облізлі пси. Ну, тобто вони в прямому сенсі, вони такі всі обтріпані, облізлі, вони їдять те, що вони там знаходять в смітнику, і там така їжа, може, так черв'ячками, а ще там в тому мультику є суші, яке ще ворушиться, тому що показують там, як японці готують суші із живої риби і всякі такі речі. А в політичному чи соціальному плані теж, ну, не хочеться про все розповідати, але він зачіпає дуже багато і чогось такого, ну, там, починаючи від нацизму, закінчуючи екологічними питаннями. Добре це чи погано, я не знаю, я про це думав. В одній з попередніх передач я розповідав про три білборди на кордоні Ебінгу, штат Міссурі, і розпинався, який цей фільм плакатний. А тут, ну, фільм насправді набагато більш політичний, і чомусь я вже це прийняв як даність. Я навіть сів читати Орвела. В нього в есеї «Чому я пишу» є така фраза, що все, що я написав, не політичне, це просто якісь там красномовні фрази і банальність. Ну, тобто ця думка теж має право на існування. І Бес Андерсон, напевно, захотів бути не просто веселим і красивим. Але тут є одне «але». Острів собак – не плакат і не транспарант, а дуже класний мультик. Тобто це в першу чергу мистецтво, а в другу чергу вже про що воно говорить. Тому комусь подобаються політичні мотиви в кіно, комусь не подобаються. Мені здається, це штука другорядна. От що я там насправді не зрозумів? Чим Андерсону не вгодили японці? От якби хто ще його розумів? Він або їх дуже любить, або він їх дуже не любить, але він з них стібеться, і то стібеться так гостро. З проблемних питань. По-перше, з ядерного гриба, який там постійно. По-друге, з якихось таких деталей японської культури, як самурайського звичаю носити шкарпетки під сандалі. Ну і дуже він там стібеться з демократії, але це вже зрештою не про японців, це так взагалі. Нічого собі. Щоб ви не подумали, в мультику насправді є дуже багато від того Веса Андерсона, до якого ми звикли. І в першу чергу це гумор. Так. А гумор, ну, сміх, як ми знаємо, продовжує життя. Тому дивіться хороше, веселе кіно, і все буде добре. І дивіться «Знак оклику», і дякуємо «Космосу» за гостинність. До зустрічі у кіно і по телевізору. «Знак оклику».Них в Франківську співали, а ще раніше в Франківську танцювали. Ну, Франківськ тим і славиться. Будемо, я би якось так настроєво танцювати сьогодні в ефірі так. Із нашими чудовими гостями. Це Дмитро Лека, Юлія Гулян, засновники танцювальної школи «Масай». Вітаємо вас у нашому ранку. Вас, чому ви не в піжамках? Скажіть, будь ласка. Якось так вийшло. Просто я навіть піжами не маю, якщо чесно. Юлька має піжаму, а я не маю піжами. Якось так було, треба було одинаково, так? Так. Я нагадую, що в нас є номер телефону, за яким наші глядачі можуть зв'язуватися з нами, задавати питання нашим гостям. 0-67-550-20-50. Ви можете телефонувати. Також в нас є стрім в Фейсбуці, де ви можете переглядати. Переглядати і писати свої коментарі, задавати і там питання. Ми зразу їх прочитаємо, тут скажемо навіть, хто нам його написав, і прокоментуємо, якщо треба буде. Отож, зовсім недавно ви провели в Івано-Франківську танцювальний чемпіонат. Правильно, як він називається? Шоу-тайм. Шоу-тайм. Які враження залишились після нього? Чудесні, давай, Юлька. Згадуєте і хочеться, напевно, танцювати. Да, хочеться танцювати. Так, це наш такий перший танцювальний проект в плані чемпіонату, в плані змагань. Ми дуже переживали, взагалі, як ця ідея може реалізуватись в Івано-Франківську, тому що ми не знали, насправді, чи буде підтримка від інших, як вони це сприймуть, як танцівники це сприймуть, як батьки це сприймуть. Але, насправді, те, що ми задумали, воно знайшло свою реалізацію. А як то ви так його задумали? Яка була мета? Що спонукало? Взагалі, у нас просто в Франківську проводяться конкурси, проводяться танцювальні конкурси, це круто, але насправді вони проводяться не на тому рівні, якому
як ми бачимо це. Так, тобто, як ми бачимо, ми хотіли просто поміняти формат. Ми хотіли запросити тих суддів, які би могли дати танцівникам Івано-Франківська дуже багато танцювального досвіду. Ми хотіли провести в рамках чемпіонату майстер-класи. Ми хотіли зробити фото, відео звіт, щоб кожна дитина мала таку пам'ятку на згадку, де вона танцює. Вона потім зможе подивитися це відео, викласти в соцмережі. От тому, от в принципі, ми такі давай. Так, ми насправді хотіли того року зробити ще аж весною. Потім ми думали осінню, і думаємо вже, і от зробили саме весною. І насправді це важко починати. Починати завжди важко, дуже важко. Тому що немає схеми якоїсь проробки. Тому що, наприклад, от є в нас декілька проєктів ще, да? І ми знаємо, як працювати, як готуватися до них. А тут ми взагалі не знаємо, що, як, коли, завжди потрібно часи робити щось нове, вчитися, так, набиратися досвіду. Це насправді так круто. Ви сказали про суддей, що ви вирішили запросити саме якихось таких. Кого ви запросили? Яких суддей? Ми запросили Лізу Рябініна. Ліза Рябініна читала майстер-клас для всіх івано-франківців і для всіх, хто приїхав до наш чемпіонат. Це була вся Західна Україна і плюс центр України. Вона читала лекцію про реалізацію танцівника в українській танцювальній індустрії. Не просто в танцювальній індустрії в загальному. Мене особисто, мене та Юлію цікавить, нашу школу цікавить, як розвинути танцівника в українській індустрії. Тобто, що зробити для того, щоб танцівник в Івано-Франківську міг себе розкрити і реалізувати. Оце що дуже важливо. Вибач, що переб'ю, є, що вони виїжджають просто кудись? Ну, звісно. Багато хто доходить до якогось певного рівня, хорошого танцювального рівня, виїжджають за кордон, виїжджають в Китай, виїжджають в Корею. Вони просто їдуть на контракти. Да. Це є певна робота. Да, і ще як заробіток. Да, як заробіток. От. Багато хто говорить, що немає там розвитку, багато хто говорить, що є розвиток. Насправді ми не знаємо. Але просто хотілося, щоб люди лишалися, звісно. Але просто вони не можуть лишатися, тому що, можливо, там і в Китаї, і в Кореї, да, там десь орієнтовно зарплати там більше. Але я знаю, що можна себе реалізувати. Можна себе реалізувати як танцівник, як педагог, як хореограф саме Франківську. І не їхати в Київ, і от саме Франківську. Тому що в Україні можна себе реалізувати, а от Франківську. Ну, Франківськ крутий, треба ще його робити у всіх сферах крутим. Да, так, да. Я підтримую от, таке. І такі судді були, наприклад, як Ліза Рябініна, то вона працювала з таким хореографом, який ставив степ А 5 в плані хореографії «Крок вперед». Це популярний танцювальний фільм за кордоном і в Україні. Був Ігор Смачка, була Галя Пєха, Аліна Циховаребова. Були такі топові хореографи України, які можуть пояснити, які можуть надати розуміння людині. І для мене дуже важливо, щоб люди, які приходять на чемпіонат, да, діти, які приходять на чемпіонат, щоб їх судили люди кваліфіковані, які можуть потім після того, як вони станцювали, підійти до них і сказати їм свою думку. І подивитись на оцінки, і рахуватися на ці оцінки. Цікаво, могли брати участь у чемпіонаті тільки івано-франківські діти-танцівники, чи і з інших міст? До нас взагалі приїжджали танцівники з Тернополя, з Львова, Чернівців, от більше як західний регіон, та Західна Україна. Були танцівники з Івано-Франківська, декілька танцювальних шкіл, з Тисманиці. Також підтримали нас танцівники з Богородчан, от, тобто наша область. Ми цьому дуже тішимося і ми сподіваємося, що наступного нашого танцювального чемпіонату нас підтримує ще більше і вже вся Україна буде знати про наш чемпіонат і ми раді їх будемо зустріти в себе в гостях. Що вже якісь є плани, я так розумію. Звісно, є плани. Ну, а для чого зупинятись? Правильно, потрібно йти вперед. Робити це все ще крутіше. Ви сказали про те, що як важливо, що такі люди досвідчені оцінюють дітей. Що, можливо, вони відгукнулись якось про тих дітей, які танцювали, що вони бачили про розвиток наших дітей тут? Тобто, які були відгуки саме від суддей? Насправді, вони були в шоці. Тому що от мені навіть писав один з педагогів, суддів, писав величезне повідомлення і говорив, що насправді настільки круто, що він зараз приїхав в Київ і далі всім розказує про нашу подію. І насправді, коли є такі відгуки від самих суддів, це вже мотивує, це вже надихає. Вони говорили, що справа не в кількості, а справа в якості. І це насправді так, тому що ми зробили певний такий свій формат і сталося так, що от реально було якісно. Були дуже сильні учасники. Ми самі, насправді, ми дуже хотіли, щоб був сильний чемпіонат. Це для нас дуже важливо, щоб все було потужно, щоб судді не сиділи і вже зразу там за пару 5 секунд вже ставили оцінку, а щоб їх це мотивувало і надихало.
Оскільки був дуже сильний. Ми, до речі, дуже за вас раді у цьому всьому, але оскільки в нас ранок, ще є таке цікаве питання. Чи танцюєте ви зранку? От коли прокидаєтесь, когось ранок починається з кави, як у Юлі. Когось зарядки, звичайно, хтось присідає. У мене з музики починається. Ну, я просто її слухаю. Хоча я можу підтанцювати. Ну, гаразд, не буду вже все розказувати. Давайте ви кажіть, чи танцюєте ви зранку? В мене ранок починається з зарядки. Я кожного ранку роблю зарядку, моя мама робить зарядку, ми двоє. Вона в своїй кімнаті, я в своїй, правда, але от ранок починається з зарядки. Так, щоб прям танцювати. Можна і зарядку таку робити підтанцювати. Дивлячись телевізор, де я собі там трошки розминаюсь, привожу себе в форму. Сьогодні не встигла, бо спішили до вас, так сталося. От, але я це надолужу. А я просто встаю і їду. От, і все. Тобто зразу йду в зал, да, і тобто в мене немає насправді часу такого. Але бувають моменти, коли я займаюся там стретчингом, встаю зранку, вивожу каріматік і починаю десь півгодинки працювати над собою. Це коли є в мене час, коли я, наприклад, не їду на роботу, коли не їду в зал танцювальний. А так то я зразу просто просинаюся, їду в танцювальний зал, і там вже розминаюся, і в мене вже там все починається з танці. Ну ви досить молоді, правда? Дуже молоді, да. А вже заснували свою школу танцювальну, такі круті речі проводити у нас в Івано-Франківську і постійно. До речі, ми бачимо, що ви робите такі відеороботи. Я не знаю, чи це ви як натхненні роботи у вас, адже ви постійно щось хочете нове робити. Так, ми маємо одне із таких відео ваших. Пропонуємо його переглянути. Ми обговорювали, яке відео буде, нагадати можемо, як назва його. Спогад. Щоб... Спогад. От, тому ми пропонуємо зараз переглянути відео. Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір, то моя вуаль. Я дозволю, знай. Зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль і знають вони, де є моя і де твоя Ну що, щойно ми переглянули одну із ваших відеоробіт, яка називається «Спогад». Дуже така надихаюча на ранок, правда, спокійна, але я думаю, що деколи спокійного на ранок потрібно, так, щоб налаштуватись. Так, так. Що надихнуло вас на створення цієї роботи? Музика. По-перше, ми ставимо для себе певні цілі, що ми мусимо зняти відеороботу, от прям мусимо, да? Тому що коли... Я от навіть вчора про це говорив, що час дуже швидко йде, і просто потрібно ставити для себе деякі цілі, і просто ставити. І коли ти просто берешся за ці цілі, ти потім відповідно бачиш дедлайн якийсь, що в тебе готове те-то, те-то, те-то. От, і ми поставили просто ціль, що ми мусимо зняти відео. А потім вже прийшла музика, а потім прийшов образ, що це має бути спогад. Як ви бачите, головна героїня – це її спогад, спогад її юних років. Насправді, сучасне мистецтво складається в тому, що, напевно, тільки один постановник і режисер або хореограф розуміє відносно нього. Але, насправді, ми стараємось зробити так, щоб це було зрозуміло. І хороші відгуки. Як вам сподобалось? Звичайно. Клас, дякую. Ми б його запустили в ефір, якби нам не сподобалось. Це було більше, насправді, от наша ціль – зробити це як кліп. Тобто не зробити це як прям танцювальний ролик, а зробити його як кліп. Тобто, а дуже... це була перша відеоробота? Ні, не перша. У нас багато відеоробот. Ну, я знаю відносно, але я просто це не одна знала, з останніх. Так, оце одна з останніх відеоробіт. І насправді була мета просто зняти як кліп.
і зробити мінімум прям об'ємної хореографії, але максимум пластики і максимум образу, емоцій. Зараз розкажіть, де це було? Ми не знаємо цієї території. Це був Пнівський замок, це Надвірна, да? Місто Надвірна, біля Надвірни, не так аж далеко, але ми день перед тим їздили, обіхали Галич, ну так обіхали добрий кусок і нічого насправді не знайшли. А що, ви шукали конкретно, чи це просто да, гарне місце? Ми шукали просто руїни, отак, ми шукали руїни, ми думали Івано-Франківську, взагалі перша ідея була в тому, щоб це зняти Івано-Франківську на вулиці Франка, але щоб там не було машини, але щоб перекрити вулицю, там є такі прекрасні, класні двері, і ми там думали, щоб головна героїня вибігала з цих дверей, а все відбувалось на дорозі, дати чорний-білий кадр, воно би трошки прикрасило. Але так, щоб повністю взяти і закрити вулицю Франка, ну це поки що для нас неможливо, поки що. Це би було дуже круто. І того, от Юля сказала, є Пнівський замок. Ми подивились фотографію, це вже десь була 11-та вечора, а вже зранку треба знімати. І ми поїхали в Пнівський замок, не знаючи нічого, ніякої, що там є якась локація, якась рівнина. І ми поїхали, був дуже сильний туман. Був такий туман, що а ми їхали машини. А там відео таки не скажеш? Так, але чому? Ми тільки приїхали на місце і зразу сонечко появилося, і все як мало статися, так і сталося. Ну це дуже круто. Це тако хочеш трішки розслабити, зазвичай що ж робиш? Буває, таку вводиш в інтернеті якісь гарні відео. Хтось водить про котиків, хтось водить якісь улюблені гурти, хтось може вводити якісь, щоб подивитися якісь танцювальні роботи, так і надихатися цим. І це добре, що ви щось робите, отакі речі. Ви часто проводите майстер-класи, запрошуєте дійсно дуже талановитих хореографів. Ми неодноразово з Мар'яною, переглядаючи десь в стрічці новини у Фейсбуці, натрапляємо і такі, як жаль, що ми не вміємо танцювати. Не здара. Але питання, на ці майстер-класи можна таким, як ми з Мар'яною, які вальс ледве танцюють? Вальс я вмію танцювати. Я не дуже. Я український такий фокстрот, ці вальс, полька. Я це говорю. Ми можемо на них потрапити? Так, але такі люди, які не вміють танцювати, так як ви, чи можуть не прийти і піти звідти, що вже для себе взявши нормальним кроком таким вперед. Та, звісно, в нас кожен бажаючий, ми ніколи нікому не відмовляємо, ми завжди до всіх відкриті. До нас, я думаю, кожен раз до нас пишуть хтось новий, от, і каже, а можна мені прийти, а мені. Ми завжди до всіх відкриті, ми всіх любо запрошуємо, неважливо, чи ти танцюєш рік, чи ти танцюєш місяць, чи ти танцюєш, чи ти взагалі не танцюєш, а таких немає. Взагалі ми всі в душі танцівники, як би воно не було. От, тому, в принципі, наші майстер-класи... Частина нашої культури. Так, кожен може... А може у вас є якийсь секрет, як то, щоб якось розтурмосити людину? Бо уявляєте, якщо я прийду і така... Ну, як мені кажуть, роби там рух, а я така якось, як робот, там трохи рухнусь, попробуй щось, поясни мені, щоб мене не образити, що мені треба трошки розслабитись якось. Насправді в нас всі нам про це говорять, і нам дуже приємно, що в нас в залі якась своя енергетика. Коли людина входить в цю енергетику, коли вона відчуває підтримку з боку інших танцівників, також неважливо, чи ти танцюєш довго, чи ти тільки починаєш танцювати. Коли вона от входить в цю атмосферу, то вона як вдома. От ми до всіх ставимося як до своїх учнів, як до своїх, не знаю, дітей, можна сказати. От, і в принципі ми всіх завжди підтримуємо. І людина, яка навіть починає танцювати, вона відчуває себе як вдома, і їй це набагато легше просто робити. Ну, оскільки наш час вже, на жаль, уже? Закінчується, так, я вже закінчується. Ще на кінець коротенькі побажання для наших телеглядачів. Ми бажаємо всім, щоб ви надихалися, щоб ви усміхалися, щоб ви танцювали і душею, і тілом. От, і якщо ви бажаєте навчитись професійно танцювати, звертайтесь до нас, ми вам в цьому допоможемо. Так, будьте щирими, будьте справжніми в своїх почуттях, в своїх відчуттях, і просто знаєте, що танець є наша культура, і просто ми постійно мусимо рухатись вперед, і постійно мусимо пластично заповнювати всі епізоди нашого життя. Дякую. А ми дякуємо нашим гостям, це Дмитру Леці, так і Юлії Гулян, за те, що сьогодні прийшли до нас дякую на ранок. Вам. Дякую. Дякую, клас.
У студії Мар'яна Басилега, вітаю. На Надвірнянщині біля сільського кафе чоловік кинув гранату. Постраждало 9 людей. Подія трапилася вчора близько 20-ї години у селі Лісна Тарновиця. Між відвідувачами закладу виник конфлікт. Один із чоловіків, уродженець Донеччини, перебуваючи в нетверезому стані, приніс у кишені гранату F1 та кинув її на землю поблизу входу до кафе. Про це повідомляє сектор комунікації поліції в області. Внаслідок вибуху постраждало 9 осіб. Із осколковими пораненнями їх доставили до лікарні. Одного з них прооперували. Чоловіка затримали. Зараз вирішують питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. З 1970 по 1990 роки на території Майданського та Дорівського лісництв діяла підпільна церква УГКЦ. Тут під керівництвом отця Михаїла Косила у 70-80 роки висвятили близько 20 священиків. Зараз на місці церкви занедбана капличка, яку місцеві лісничі та священики хочуть відреставрувати. Далі Христина Дичаковська. Михайло Бойко, місцевий лісничий, випадково натрапив на будиночок у Майданському лісництві. Саме тут, за його словами, підпільно діяли учні та отець Михайло Косило. Зайдемо всередину. Отак виглядає, такий виглядає будинок. Пізніше відновиться, приведеться в належний стан. Ну і буде пам'ятка про священників, які діяли у часи підпілля. Бачимо речі ще, залишки, то напевно або місцеві люди, або вже лісники, знаючи, що тут було колись священники, і поставили, зробили такого формату капличку. Основним прикриттям для священнослужителів було бджільництво. У їхньому розпорядженні було більше 100 вуликів. Пасіки розміщували на території лісництв. Оскільки церква була на каркасах, то її переносили разом із вуликами. А це Дорівське лісництво. Саме тут церква перебувала найдовше, коли бджоли не плодоносили. Отець Іван Лейбюк був одним із учнів Косила і служив підпільній церкві у 80-х роках. Довідний час ми мусили кожного дня служити службу Божу. Служба служилася в домику. І також, якщо була небезпека, то служили прямо у вулику, де був маленький дипломатик, мініатюрні маленькі церковні речі до служби Божої. Ми мінялися. Один був на службі, другий на сторожі, і потім мінялися. Другий, той, що був на сторожі, і приходив на службу Божу. А ще третій готував, порався біля кухні. Тут, у селі Дора, діяла ще одна підпільна церква. На першому поверсі – звичайний житловий будинок. А на горі освячували молодих священиків, одружувались пари та хрестили дітей. Церква також слугувала семінарією. Зараз тут музей отця Михаїла Косила. Христина Дичаковська, Роман Булелик, ЮА Карпати. День вуличної музики вже вп'яте відбувся в Івано-Франківську. Про те, як проходив фестиваль, дивіться в сюжеті Діани Коржук. Фестиваль «День вуличної музики» цього року відкрили музиканти струнного ансамблю «Quattro Corde». Організатори фестивалю «День вуличної музики» розповідають, що є 12 музичних локацій, з них три новинки. Найголовнішою новинкою цього року це буде наш музичний тролейбус – «Тролей Мюз». Ось він буде курсувати за певним маршрутом. Маршрут можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбуці, там висвітлено маршрут. І, власне, це наша така нова рухома музична локація, яка буде рухатися по місту. Буде локація «Залізничний джем». Це є нова локація, яка зародилася на фестивалі «Сеанс міського сканування». Вона там фактично робота музикантів полягає в імпровізації. Люди разом збираються, разом пробують імпровізувати, змузикувати різні композиції, і з того виходять цікаві речі. Один з учасників проекту – музикант Сергій Дубей. Участь у музичному фестивалі бере щороку. Цей фестиваль дуже позитивно впливає на атмосферу міста, тому що приїжджає дуже багато різних музикантів, і після такого роду фестивалів просто йде такий культурний злет. Ну, це не метафора, це реальність, тому що ти багато спілкуєшся з різними музикантами, чуєш різної музики, і в тебе в голові трошки по-інакшому взагалі світ сприймаєш. І за рахунок цього, це якраз, напевно, після
такого роду фестивалів і з'являються якісь там і нові мотиви, нові мелодії. На цьому вуличному піаніно впродовж дня могли грати всі охочі. Я прийшла на День вуличної музики, щоб поринути в цю атмосферу музичну, танцювальну. Це дуже хороші заходи для міста, бо дозволяють показати, як Франківськ живе. Планую відвідати майже всі локації, і поетичну, і танцювальну сальса, і головну сцену, де будуть хедлайнери. Це головна денна музична локація, яка знаходиться на площі Адама Міцкевича. Ми починаємо. Відкриття цієї локації. Ми називаємося «Фанковий ганок». Попалася до ранку, теж іде моя веснянко. Як заквітне все. Діана Коржук, Роман Булелик, UA Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басилига. Наступний випуск новин дивиться вже о 13:30. Дякуємо нашій колезі Мар'яні Басилизі за свіжий випуск новин. Поки що до обіду це останній це випуск так новин. Серйозно подякувала Мар'яночці нашій, дякуємо. Так, в загальному в нас ще залишилася одна рубрика. Оці останні півгодини – це рубрика «Цей день в історії». Треба знати, що відбулося у цей день протягом усіх попередніх років, які були, так? Так, я впевнена, що відбулося багато насправді цікавого. І також наш колега розповість, що ж дійсно відбувалося протягом історії 21 травня. Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. 21 травня за старим стилем, 8 червня за новим стилем 1848 року виставою «Дівка на виданню» або «Намилування, немасилування» розпочалася діяльність Коломийського українського аматорського театру. Режисером вистави був австрійський офіцер-поручник Алоїз Ляйтнер, виконавцями активісти українського національно-культурного руху Коломиї. 21 травня 1890 року розпочалася будова приміщення театру в Станиславові. Ідея належала музичному товариству імені Монюшка. Кошти на будівлю спочатку збирали із внесків членів товариства, згодом приєдналися пожертви польської громадськості та субвенції міської влади фінансових установ. Будовою керували інженер Мар'ян Кучинський та Йозеф Лапіцький. Проєктантом театру став залізничний інженер Йозеф Лапіцький, який під псевдонімом «Лірник» переміг у конкурсі на найкращий проєкт. 21 травня 1945 року орган НКВС Станіславської області виявили могилу з тілами 35 задушених повстанців. Точне місце в документі не вказане. 21 травня 1990 року указом Президії Верховної Ради від 21 травня 1990 року селу Новомарківка на Коломийщині повернули назву Рунгури. 21 травня 2002 року на базі загальноосвітньої школи номер 14 створили гімназію номер 2. 21 травня 2013 року в Івано-Франківському музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери провели регіональну наукову конференцію «Дивізія Галичина. Історія та персоналії». Захід був присвячений до 70-ї річниці з часу створення дивізії. Постаті і долі. 21 травня 1950 року в Івано-Франківську народився Анатолій Здиховський, український художник. 21 травня 1969 року в селі Скопівка Коломийського району народився Любомир Матейко, головний диригент, художній керівник, соліст, скрипаль та аранжувальник, один із засновників комунального закладу «Київський академічний ансамбль української музики «Дніпро».
21 травня 1973 року в місті Івано-Франківську народився Володимир Чернецький, начальник управління ДСНС України в Івано-Франківській області. На все вам добре, будьте здорові і з Богом. Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. Ну і що ж прикрасить початок тижня, понеділок, як не пісня? Саме зараз у нашій студії вже сидить ще одна наша гостя. Це чарівна співачка Прикарпаття Алла Івашина. Привіт тобі! Привіт всім телеглядачам UI Карпати. Рада вітати всіх. Одразу вітаємо і тебе із новою піснею презентованою, про яку ми сьогодні будемо говорити. Так, сьогодні пісня, яку я презентую, називається «Ти просто супер». Я, до речі, нагадую, що в нас є номер телефону, за яким всі наші глядачі можуть телефонувати в прямий ефір. 067-550-2050. Ви можете телефонувати і задавати питання нашій чудовій, красивій, дуже красивій Аллі. Ти сьогодні, навіть, я тобі скажу, не виглядаєш, що то 8-9 ранку. Ну, ми так виглядаємо. Треба вміти, напевно, так прекрасно виглядати в таку рань. Це потрібно вміти спати 4 години, так як я сьогодні це розробила. Тому що лягла пізно, а вже о 6 ранку я прокинулася. Тому що для того, щоб гарно виглядати, потрібно, звичайно, і багато часу. Для того, щоб привести себе в порядок. Я говорю так, як я, дівчата, ви це знаєте. Як ніхто, бо ви так само красуні, хоч ви і в таких піжамках собі по-домашньому, але ви ж гарно виглядаєте. І безумовно, дякую. Це праця. Останнє ми бачили з тобою також в прямому ефірі, але на радіо, і було це доволі, якщо чесно, давно відносно, десь рік, півтори, можливо, навіть не знаю. Що такого відбулося за цей час? В принципі, чому ми не бачились ще швидше, чому не було якихось також презентацій протягом цього року, і як так надихнулося аж тепер на створення моєї пісні? Знаєте, я якось протягом цього року в мене чомусь не виникало якогось такого натхнення писати пісні. От я просто виконувала пісні, ті, які мені писали композитори, власне. Ось, і минулого року я написала пісню «Нове життя», моя авторська пісня, а цілий рік чомусь не було натхнення. Я просто виступала, я просто концертувала, я просто вела весілля, різні корпоративи, різні концерти, заходи і так далі. А от буквально 8 березня, до речі, їду в машині, слухаю музику якусь, і мені от навіваються такі слова разом з музикою відразу. «Ти просто супер, а я навіки твоя, навіки твоя». І я якось так думаю, так хочеться написати пісню, щоб вона була якась така хітова, щоб її всі наспівували, щоб вона легко запам'ятовувалася. І мені чомусь ця мелодія разом з словами відразу, уявляєте собі? Ну, це рідко буває. Так буває часто от мелодія просто. Я пишу музику переважно, а вже тоді тексти мені там пишуть автори. Ось. А це відразу з текстом, з приспівом. Значить, вона мала бути. Мала бути. Народилася пісня. В день 8 березня. Я вже так буду собі рахувати, що 8 березня – це день народження пісні «Ти просто супер». Ось. Ну, і так як мені складніше трішки з текстом, мені вже в цьому допомогла от куплети написати вже незмінний автор мій, Марина Волочій. Я їй тільки довіряю цю місію таку. Ось, я їй подзвонила, кажу, Марина, в мене є хіт. Кажу, готуйся, треба просто 2 куплети написати. Можливо, один із них заспіваєш нам? Заспіваю. Мужній і сміливий герой роману, я навік твоєю долею стану. І хештег кохання під кожним фото моїх поцілунків, лови скріншоти. Ти просто супер, а я навіки твоя, навіки твоя. Ти просто супер, а я навіки твоя. Хочеться танцювати, якщо часто зараз стримуюся. Пісня також дуже супер. Ой, дякую, я рада. Я не могла не помітити, що в пісні от є прив'язка до соцмереж. Так, це соціальні мережі. Це фішка? Це її фішка. Чому? Я от, власне, придумала цей приспів і вже звернулася до Марини.
І подумала, про що ж написати пісню? І думаю, все ж таки, ну, звичайно, про кохання, ну, як же ж без нього? Наш світ на коханні закладений. Так, так, звичайно. Ну, і якось це прив'язати до соціальних мереж. Чому? Тому що зараз, я думаю, що ні для кого не секрет, що соціальні мережі заполонили весь сучасний світ. Ми зараз приймемо ефірі, і то в соціальних мережах транслюємось, так? От, власне, і мене в соціальні мережі зараз теж знімають на телефон для того, щоб потім викласти, щоб підписники бачили, що робила Алла на 8 ранку, розумієте? Ось, тому я прив'язала, чому? Тому що це дуже зараз актуально. Люди дійсно настільки захопилися соціальними мережами, що прокидаються з телефоном, засинають з телефоном. Я теж не виключення. Дехто навіть спить з ним. Я теж не виключення. Я прокидаюся відразу, ага, що там, Фейсбук, Інстаграм. І знаєте, поки не перелистаєш всю стрічку і не перелайкаєш фотографії, не відповіш. Подивишся, хто що робив, хто як провів вихідні. Так, так, так. Так само і вже не лягаєш спати, поки не переглянеш, що, як там в кого прийшов день, як твої друзі відпочивали, як працювали, що робили, що нового і так далі. Ну, це, звичайно, дуже класно. Чому? Тому що завдяки цим соціальним мережам є можливість і вчитися багато чому, до речі, не виходячи із дому. Я знаю, що зараз дуже багато людей відвідують різні лекції там по самопізнанню, по розвитку, саморозвитку. А це ж можна просто навіть дійсно заходити на сторінки цих самих психологів, коучів в Інстаграмі, наприклад. Дуже багато є корисної інформації в будь-яких сферах життя. Чи це стосується здоров'я, чи краси, чи музики, стилю, спорту, стосунків. Ну, дуже багато насправді хорошої інформації. І я бачу, що чим далі, тим більше з'являється в соціальних мережах людей, таких коучів, таких блогерів, які свій досвід, свої знання, свої вміння, вони це все я би навіть не сказала, продають, тому що це безкоштовно. Mm-hmm. Ми можемо просто зайти, читати інформацію, яка потрібна, яка корисна для тебе. Впевнена, що в соціальних мережах багато хто вже бачив твою пісню, багато залишали коментарів. Okay. Які коментарі ти бачила, чула, можливо, щось було таке, що ти не погоджувалася з ними? Стосовно пісні, так, ти просто так, супер. Так, так. Чесно вам признаюся, ви можете самі в цьому переконатися, зайшовши на мою сторінку у Фейсбуці, коли я поставила пісню, дуже багато було саме схвальних коментарів. Всім дуже сподобалося, багато коментарів було: пісня просто супер, або Алла, ти просто супер. Виходить, тавтологія, ну, але й доречна. Ну, так якось коротко і ясно. Друзі також писали, ти знаєш, там багато вже тобі говорили слів там стосовно твоїх пісень, вони дійсно якісь такі хітові, чого варта лише пісня «Твоя день народження», яка вже по всій Україні народна майже. А от пісня «Ти просто супер», кажуть, ну, я скажу двома словами, ти просто супер. І я настільки, ну, вдячна за такі слова, тому що це, звичайно, приємно, коли твоє дітище, так би мовити, оцінюють люди, і їм подобається. А інші мені телефонували вже відразу після того, як послухали пісню, кажуть, я цілий ранок ходжу і співаю, ти просто супер. Мій же чоловік, як там каже одна дівчина, мій чоловік вже каже, що ж ти тою пісню цілий ранок вже співаєш, я вже не можу, каже, постійно ця пісня в голові. Це значить гарна пісня, якщо людям все-таки вона так запам'ятовується, як то кажуть, як вірус є такі пісні, що ти не можеш її викинути, навіть якщо б і хотів. Ну, ми взагалі то знаємо, що ти співачка просто супер, це не секрет. Єдине, що ми почули якось випадково про те, що не дуже може вірять всі про те, що ти любиш готувати. Угу, до речі, чомусь так. Не вірять. Але також ще й мало хто знає, що ти тепер пробуєш себе в новому творчому напрямку. Творчому напрямку, можна сказати, амплуа. Так, ну ми трошки знаємо про це, тому. Ну, ти знаєш, про що ми говоримо? Догадуєшся? Приблизно здогадуюся. Насправді, дійсно, от мало хто вірить, що творчі люди, вони можуть там... Знаходять час. Так, знаходять час собі там приготувати щось їсти, там, особливо дівчата, там, незаміжні. Бо вже таке, якби мала сім'ю, то би вже нікуди було діватися, прийшлось би готувати. Але справа в тому, що я люблю цю справу, я страшенно люблю готувати їсти. Чому? Тому що сама дуже люблю поїсти. Ну, бо тобі так не скажеш. Це все спорт. Ну, тобі добре. Спорт. Так, я потім це все відпрацьовую в спортзалі.
Ой, це важко. Як щодо все-таки нового творчого напрямку у твоєму житті? Як правильно... Пародіювання. Так, якщо можна і так назвати. Розповідай, бо нам вже цікаво. Дівчата, я вам признаюся, це не новий напрямок. Це абсолютно не нове амплуа. Чому? Тому що я це давно робила. Я давно... Але ми про це не чули. Чому? Так, чому? Тому що я якось, можливо... Ну, вагалась, чи варто от мені показувати таке вміння для соціуму, як люди будуть реагувати, можливо, буде якась неоднозначна реакція, коли там дівчина раптом говорить, наприклад, чоловічим голосом або якимось зовсім непритаманним моєму тембру голосу. Ось, тому я якось вагалася, але коли почала це все практикувати, скажімо, там на весіллях, на дня народженнях, коли особливо, коли ну, приходиться людей веселити, якісь там задати такий бадьорий настрій, веселий. Я це спробувала, і, ви знаєте, це пішло настільки на ура, що я про це дізналася нещодавно також в ефірі однієї радіостанції. І я сказала... Демонструючи нам ще й цей талант. Дуже раді. Ви так провокуєте мене з самого ранку. Ну що, я кажу, що в мене дуже схожий голос до солісток гурту «Ні ангели». Ось, у них російські пісні. Я не знаю, як ви дивитесь на те, щоб це був уривок з російською. Добре дивимося. Ми проти російської мови. Що ти продемонструвала. Можливо, якусь пісню, ви знаєте, я заспіваю, може ви якусь виберете з їхнього репертуару, яку ви знаєте, я вам заспіваю. Ой. Не знаєте? Ми знаємо, просто ми не пам'ятаємо. Так, добре знаємо, але пісні, назви точно не знаємо. У них така популярна колись давно була сама перша пісня. Юра, прощай, Юра, прости, я ухожу, а ты отпусти, Юра, верни мне мою любовь. Ну, у них от такий темп. Круто! Можеш конкурувати. Власне, ви знаєте, була така історія, можливо, хтось бачив, можливо, ні, коли я брала участь вже вдруге на X-Factor'і, я розказала історію, яка дійсно трапилася в моєму житті. В той час, коли одна із солісток гурту «Ні ангели», Слава, така руденька, вона була при надії, була вагітною, я запропонувала їхньому продюсеру. На той час, поки вона от знаходиться в цьому положенні, я можу її замінити на концертах, тому що в мене от такий тембр голосу, який фактично не відрізняється від їхнього. Я прийшла, пам'ятаю, в компанію «Мама Мюзик», де Юрій Нікітін мене зустрів, він мене вже знає особисто, ми з ним знайомі. І я от запропонувала, він каже, та, ти можеш заспівати. Я кажу, ну, то звичайно, вам ким заспівати, Вікою чи Славою там? А він так на мене дивиться, а я кажу, ну, я можу уривочок з пісні. І так, уже не молодой, но интересный, достаточно богат, достаточно известный. І він такі очі на мене, а дівчата ті, що були в офісі, прибіли зразу і тако, а каже, а да. А де Славка? Вона ж уїхала куди-то там відпочивати. І подумала, що це вона насправді. Я запропонувала, він погодився. І в нас навіть з Вікою, з другою учасницею гурту «Ні ангели» були репетиції вже в Києві. Ми навіть вчили синхрони хореографічні, щоб виступати на концертах. Ми робили репетиції, я знала весь репертуар. І тут раптом я дізнаюся про те, що Слава, дізнавшись про те, що я хочу там, ну, замінити її тимчасово в гурті, вона сказала, ні, я буду до кінця, поки не народжу дитину, і я тільки народжу дитину, я відразу повертаюся в гурт. Тобто ні, жодного дня на моєму місці не буде нікого. Ну, мені здається, їй стало страшно просто. Що публіка може більше сподобати собі тебе, ніж... Я не знаю. В принципі, я думаю, все ж таки, що ну, гурт, який вже завоював свою популярність за багато років, звичайно, він вже має своїх шанувальників, своїх прихильників. Тому це досить складно завоювати прихильність ну, чужої аудиторії. Mm-hmm. Я рада, що в мене є своя аудиторія. Я навіть рада, що так склалося, тому що в мене є своя публіка, в мене є свій глядач, який любить мої пісні, які мене запрошують виступати. Тому, можливо, все, що не робиться, то на краще. Ну, ми дуже дякуємо, що ти сьогодні до нас завітала на ефір зранку. Нам його, як то, музично якось допомогла закінчити більше. Так, і це ще не все, адже у нас ще є попереду кліп від тебе. Звичайно, не на цю пісню, про яку ми сьогодні говорили, ну, але буде й попереду ще й то. А зараз кліп на пісню... «Не твоя». «Не твоя». Thank you.
Лиш тільки мить, остання мить в твоїх очах. А потім серце полетить, як вільний птах. Не тримай в долонях сни, відпускай аж до весни. І нехай летять уви звони. Нехай я не твоя, а ти не мій. Прилітати буду я до тебе в сні. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй. Віднайти суміть її. Забувай манливий час щасливих днів. Ночей не буде вже для нас, де ми одні. Не твоя, а ти не мій. Відпускай і зрозумій, ти тепер не ангел моїх мрій. Я не твоя, а ти не мій. Прилітати буду я до тебе в сні. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй. Віддайте і зрозумій, і нехай я не твоя, а ти не мій. Я прилітатиму щораз у сни твої. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй, і знайди зуміть її. Звичайно, вже не вихідні, вони менш насичені цей день. Ну, понеділок все ж таки. Але все-таки є події, які ми рекомендуємо відвідати. Перш за все, сьогодні в Urban Space 100 з 18 години по 20 відбудеться зустріч, присвячена відкриттю міської лабораторії від MetaLab, де франківці можуть навчитися, досліджувати та створювати проекти для міста, корисні для міста. Як це долучитись потрібно до цієї лабораторії, що там буде цікавого, приходьте сьогодні в Urban Space 100 на 18 годину і дізнайтеся це все. Ну і, звичайно, не можемо не згадати про виставу Модільяні, історію останніх трьох років життя і кохання видатного художника Амедео Модільяні, одна з робіт якого входить до трійки найдорожчих картин світу. Розгортатиметься в наш час у стінах психіатричної лікарні в уяві чоловіка, що вважає себе абсолютним генієм. Тобто така історія неймовірно цікава, якщо чесно. Я ще не потрапила на цю виставу, але я дуже-дуже хочу, надіюсь,
що не піде. Тебе є можливість, тому що вона сьогодні починається тільки о 8 годині вечора, так що до 8 години ще точно можна встигнути купити квиток і потрапити на виставу. На сьогодні це всі події, які ми хотіли згадати. Основні такі, найбільш такі, що викликали в нас приплив нашої уваги до них. Так, ну, а ми нагадуємо, що цей понеділок з вами розпочинали свій і ваш тиждень Мар'яна Джерч, Юлія Март. Усім гарного карпатського ранку і чудового дня. Па-па! Прокидайтеся з нами!